враховуючи, що в нас 100% облік, і враховуючи прогноз погоди, актуальний на сьогодні, 21 число 20 градусів днем, 8 вночі, 22 19 в день, 8 вночі, 23 18 в день, 6 вночі, і 24 17 в день, 6 вночі. Зниження температури відбувається лише з п'ятницю 25 числа. У мене велике прохання змінити дату з 21 на 25. Ну, якщо є такі дійсно дати, як підприємство відстоїть? Ну, питання в тому, що для підприємства це однозначно збитки, причому збитки великі. Тому що весь тариф розрахований на початок опалювального періоду з 15 числа. У нас збиток приблизно півмільйона в день, і де ми не доотримуємо ресурсу. Але справа в тому, що на сьогоднішній день при наявності обліку і великої кількості регулювання при такій температурі в нас не буде розбору, будуть великі втрати. Єдине, що цікаво, чи 25-го вже буде тепло, чи тільки ви почнете? Ні, це початок. Це початок, 3-4 дні на запуск системи. Ну, коли ми дивимося на прогноз погоди, то 25-те 15, 26 15, 27, 26 15, 27 14. Тобто в мене така пропозиція зараз прийняти 25, коли погода зміниться, то ми, я думаю, що зможемо оперативно внести зміни в це рішення. І ми готові до запуску. Єдине, що, ну, щоб не робити абсолютно дурних речей. Впливу на керівників цих ОСББ практично немає. Це будинки не заповнені теплоносієм. Це будинки, де ми не знаємо, який стан готовності мереж, там не було нашого інспектора. Ми подати теплоносів ці будинки не зможемо. А вони в складі цих асоціацій, чи до нас ходять? Асоціації ефективні тільки, коли вдівається біла корона і вибивається додаткових 12 мільйонів. Про що й мова? Ну, тобто є голови ОСББ, які просто все чудово роблять. Так, є, без питань. Ідеальні будинки готові, а є такі, що ми навіть не знаємо, що там. І давайте туди теплоносій, ну вибачте, ну як. Прошу, тоді є пропозиція ще одну нараду департамент ЖКХ, що провів спільно з представниками ОСББ.